задача привести гармату до бою, зарядити снаряд або приготувати по команді снаряд і заряд. Раніше стріляли 2 з 19. Різниця в тому, що вона, дана система, є дуже легкою в навчанні. Тобто все електроніка. Кнопочку нажав, навелася. В установці кнопочку нажав, все. Ну що, з Богом? Давайте з Богом. Петрушка, завод! Крабом 2,19. Звісно, ця машина швидша, активніша. Розвиває скорость до 60-70 км. Нарано чувствительна в, ну, в керуванні. Там що речаги, тут руль, звісно, тут краще, ніж речаги. ТАЕС. Та трішки погірше, тому що там все борщом потрібно було, наводити гармату, орієнтування, лишня біготня, лишні люди. Оставлялась нога, бусоль, орієнтування нічне, днінне, ну це дуже важко було. А тут в любу секунду потрібно, ми заховалися, в любу секунду потрібно, ми виїхали. А якщо то Жигуль, то це навіть можна сказати і Порше. Дана вона система дуже хороша. Тут є, вона продумана для особового складу, тобто є і щоб воду підігріти, якщо чай там, є на зиму вибаста, щоб було тепло, на літо, коли жара, щоб є кондиціонер. Піднімай! У мене 11 штук, яких я можу покласти рукою, руками, а так я працюю завдяки кнопкам. Тільки загрузка йде руками. Заряджай! Ми виїжджаємо в поле, нам дали задачу, ми саме зорієнтувалась машина, сама навелась. Наводчик навівся, постріл. Постріл! Ми працювали і на прицепухах, ну, і на савушках, тобто тут взагалі я не відчуваю пострілу. Зазвичай ми працюємо ракетонами. Це ось вони, я вам зараз покажу. Ось зазвичай ми працюємо такими от снарядами. Це снаряди дальнього бою. Дальність стрільби залежить від боєприпасів. Максимально 40 км. Це набагато дуже далі, так як старі були на спрацювали на 24 км. По суті, в Україні краб проходить бойове крещення. В реальних бойових діях машина участі не брала. Главное преимущество краба – это его скорострельность и его точность. У меня гармата, не хочу хвалиться, но у меня гармата максимум разброса 50 метров. Радянских зависит все от ствола. То есть может быть 150 метров, а может быть и полкилометра. Проезжающий також стрелял 50 метров. Я стрельну. Постріл. З якою думкою заряджаєте снаряд? З думкою тільки про перемогу. Тільки. Одна відповідь, більшої немає. Чим поскоріше, це ми всі прикладаємо всі зусилля.